Як акустичний бард-рок-склад, «Мертвий півень» почав грати у 90-му. І пройшовши цілу серію метаморфоз у пошуках стилю, зупинився на мелодійному рок-мейнстрімі. Результатом надзвичайної концертної студійної активності півнів можна вважати їхню вельми багату дискографію – цілих 10 альбомів. Отже, «Мертвий півень». Літає, волі тається, а мар дуже любимо пора. Хвилею зеленою знімається навесні Батиєва гора. Для блакитно-крилої